10 художників, 20 картин. В атріумі «Ова краю» – благодійна виставка представників Закарпатської школи образотворчого мистецтва, членів Національної спілки художників України. Присвятили експозицію Дню Конституції України. Це спільна акція Департаменту культури і Національної спілки художників України. Ми організували пленер для художників. Також цей пленер був профінансований з програми. І художники мали можливість у мальовничому Закарпатті на протязі 5 днів знаходитися і працювати над своїми роботами, те, що у них виникало від того, тієї місцевості, від того куточку, і вони це все переносили на полотна. Сьогодні ми можемо подивитися результат цієї акції. Свої роботи, написані на весняному пленері на Закарпатті, представили знані митці краю – Борис Кузьма, Франциск Ерфан, Василь Вовчок, Володимир Павлишин, Тарас Усик, Марія Митрик, Світлана Кирлик та Олександр Мондич. Симпозіум такий, що ми можемо поспілкуватися один з одним, подивитися, ознайомитися з якимось новим регіоном, привнести свій якийсь такий погляд на те місце, де ми малюємо. Цього року так вийшло, що пленер відбувся у селі Забрідь. Гарні роботи художники зробили, передали настрій. Тут я якраз на цій виставці можемо зрозуміти, що кожного художника обличчя є, можна впізнати. І Бокшайшев в свій час сказав, що ліпше вчителя, як природа, не існує. А закарпатське малярство якраз і базується на цьому, що спілкування, це не означає, що ми повторюємо як фотоапарат або щось таке, але ми пропускаємо через себе. І оце от кожен як пропускає, від того залежить позитив, який ми бачимо в картинах. Зв'язано з тим, що любі кошти, які будуть поступати, то вони йдуть на рахунок Збройних сил України. Да, тому що, як знаємо, що важкості з фінансуванням, ну, це потребує багато грошей, тобто і це все всі підтримуються. Експозиція не тільки милуватиме око відвідувачів мальовничими пейзажами, а й має благодійну мету. Виручені кошти підуть на підтримку ЗСУ. Всього кілька днів триватиме виставка-продаж в атріумі.